бар. Друзей, кто еще не провакцинировался? Теперь скажите, это ваша вторая. Ви знаєте, ми бачимо зараз оця хвиля, яка є, що щоб не говорили скептики, антивакцинатори, але вакцини діють. І сьогодні ми бачимо статистику, що хворіють діти. І в першу чергу це пов'язано з тим, цей штам новий омікрон, він є по діткам, які не вакциновані. Дорослі дуже багато хворіють сьогодні, я не буду говорити цифри, ви бачите, кожен день антирекорди кожного дня і по нашому регіону, і по державі. Але більше протікає хвороба, набагато, мабуть, менше, набагато слабше, ніж воно могло бути. Дітки, звичайно, дуже-дуже тяжко хворіють. Ми вчора були з міністром охорони здоров'я Віктором Кириловичем Ляшко в нашій дитячій третій лікарні. Два тижні тому лікарня, розрахована на 130 ліжок, заповнювалась була менше половини. Сьогодні майже більше 100 ліжок заповнені. Всі дітки, 40% – це дітки до року, у яких підвищена температура, потім до 12 років ще 48%, і потім вже всі ті, які від 6 до 17 років. Тому ще раз говорю, що вакцинація, вона дає свій ефект. І сьогодні вже скільки сказано на цю тему, тому перш за все це наше здоров'я, здоров'я наших рідних, наших близьких і всіх, які оточують. Ну і звичайно, ми рахуємо, ми зараз порахували, що у нас в цілому по населенню регіону десь 48% провакциновано. Якщо вирахувати дитячі, то у нас сьогодні 60% по місту. Це значно більше, ніж і по регіону, і по державі. І наша мета, наша ціль, щоб у нас було 70% дорослого населення вакциновано. На сьогоднішній день всі ковідні лікарні працюють, ні одне ліжко не було згорнуто во всіх лікарнях. На сьогоднішній ранок майже 600 ліжок в наших ковідних лікарнях є вільними. Тому хочу сказати, і ми всі з вами бачимо, що ця хвиля протікає зовсім інакше, що більша кількість наших громадян лікуються амбулаторно у наших сімейних лікарів, і велика нагрузка йде на наших сімейних лікарів.